Майже нікого немає. Рідко таке буває. Всім привіт, друзі. Подивіться, яка позаду мене краса. Сьогодні я знову виїхав на риболовлю. Хочу половити на поплавок. Поки є в мене вільний час, я намагаюся якомога частіше їздити на риболовлю, щоб радувати вас новими відосиками. А зараз, давайте я вже пішов на місце. Розклав кресло. Зараз будемо розкладати снасті та починати нашу риболовлю. Поїхали! Ей, привіт! Тюмбек! Ти мене вже чекав? Я, друзі, як не прийду, то він тут вже. Я тут, друзі, взяв собі два шматочка пирога. Зараз дам йому. Тримай! Ну, може будеш ще? Будеш ще? Тримай. Ой, хороший, хороший. Перед тим, як все розкладати, зараз давайте в першу чергу замішаємо прикормку. В цьому сезоні буду тестувати, пробувати ловити на ось таку прикормку від Boom. Знаю по відгуках, що вона дуже гарно себе показує, багато людей на неї ловлять. Тож я хочу спробувати сьогодні. Буду ловити на часник, і може пізніше трохи замішаю, ось така прикормка мікс серія карась. Тут навіть є таке віконце, можна подивитися, що знаходиться в прикормці. Ну так, бачу і пельчик. Ну зараз давайте висипемо і подивимось, що там. Я одразу всю пачечку висиплю. Так, сміття обов'язково з собою забираю. Ось, подивіться. Подивіться, друзі, яка прикормка. Всередині навіть і пелець є, бачу. Дивіться. Перемішуємо. До речі, тут на самій прикормці навіть написано, як її потрібно замішувати. Тут спосіб застосування. Тут все поетапно для новачків, хто не знає, як це робити. Там все розписано. Поки прикормка, друзі, настоїться, давайте поставимо ось такі підставочки. Підвудки у мене є. Розкладаю. Вона ось така трьохметрова. І все, і втикаємо так під углом в землю. Поставив ось так підставки. Тепер можна самі вудки розкладати. Все, дістаю свої вудки. Цей раз у мене теж нові вудки. Взяв собі такий комплект, називається Янгсан. Ось тут у мене теж на кліпсі зібрано оснащення. Такі вудки легкі. Це у мене тут 6,3 метра. Тож давайте її розкладемо. А друга вудка у мене така ж сама, але тут длина у мене 7,20, тобто на метр довше. І оснащення тут таке саме. Все, розкладаємо. Так, прикормку я вже довложнив. Вудки закинув, глибину відміряв. Давайте, друзі, одразу годувати не будемо. Тобто не будемо насипати корму, а спочатку спробуємо ловити без прикормки. По наживці і насадці у мене сьогодні, як завжди, це стандарт уже. Мотильок ось такий. Черв'як з опаришем. Черв'ячок з опаришем. І буду пробувати ловити ось на таку кукурузку. Теж від Boom. Тут у мене кукуруза зі смаком меду та зі смаком чесника. І ще є ось таке тісто теж. Тісто протеїнове, чесник від Boom.
Тож будемо пробувати. Взяв побільше насадок, щоб якщо рибка буде капризна, щоб можна було так поперебирати самі насадки. Тож давайте розпочинати. Так, на першу лодку ставлю червячка з опаришем. Класична така насадка. Все, можна закидати. А на цю лодку хочу поставити таку чеснокову кукурудзу. Одягаємо її. І закидаємо. Нічого собі, яка тарань. Друзі, подивіться на неї. Оце тарануга влетіла на кукурузку часникову. Це краса. Я вам передати не можу. Тож, давайте ще раз спробуємо на неї. Ні, але покльовка була майже одразу. Я тільки закинув, почекав трошки і бачу клювання. Опа. Оце плотва. Ого. Ух ти. Ух ти, яка жирна. Подивіться, яка тарань. Це взагалі що? Це батони настоящі, просто справжні батони. Подивіться. Але, друзі, без прикормки щось дуже туго. Це дві рибки зловив десь за хвилин 15. Тож давайте загодую зараз і будемо продовжувати. Давайте, друзі, загодуємо ось такими кульками. Я зробив, зараз кину штучки 3, а 2 потім докину. Тобто, щоб дуже багато не загодовувати. Ось так. Потроху будемо годувати. Буду годувати ось на той поплавець, на правий. А лівим я буду більш шукати рибу. Тож поїхали. Перша. Друга. І ще одненьку якусь. Поменшу. Друзі, плотвинка. Гарно. Уф, іди сюди, батончик. Гляньте на неї. Це я розумію, весняна плотвина. Здоровенська така. Зовсім не розповім про своє оснащення. Дивіться, як воно в мене виглядає. Зверху в мене один стопорок, потім йде застібка на вертлюгі, сюди чіпляємо поплавок. Нижче ще один стопорок, тобто ви цими двома стопорками регулюєте глибину. І нижче йде грузило скользяще. Я його теж зажав між двома стопорками. Ось так.
Ще не ще, просто петелька, за яку ми чіпляємо наш повідець з гачком. Ось все, в мене гачок такий, 10-го номеру, маленький. Тож все. А зараз, дивіться, я вирішив спробувати. Я на кукурузу чесник вже половив. Зараз половимо ось на кукурузу мед. Спробуємо на медову. На чесник клює. Чи побачимо, може на медову буде теж брати. Так, да, друзі, але ця в мене риболовля вийшла така досить спонтанна, як це сказати. Вчора сидів, думав, їхати, не їхати. Бац, взяв, поїхав. Але я так вже, знаєте, їхав, сподіваючись на те, що може карасик вже буде брати. Але що з цим карасьом геть навіть близько і не пахне. Але нічого, сидимо, ловимо. Платвичку, ще й така гарна прокльовує. Прямо взагалі. А ось рядом вудку поставив на дно, на черв'яка з опаришем. То було одне клювання і то платва, собака. І все. То чекаємо. Може ще проклюне після обіду. А тут клює, клює, клює. Оба. Є. Ех, але така невеличка, бачите, плотвинка, на кукурузьку, втовщі. Бачите, і мед працює, будемо далі на нього ловити. Іди сюди. Добряча плотвичка. Ні, але ж таки після закорму пішло активніше. То тоді геть було. Що, друзі, рибка потихеньку ловиться, прокльовує. Давайте я пропоную випити трохи чайку за нашу риболовлю. Да, вийшло так виїхати та трохи посидіти, половити. Ні, це дуже круто. Давайте вип'ємо чайочку і будемо далі продовжувати ловити. Ой, йомою, як вона мене налякала. Це видра. Іля андатра така. Всі п'ю чай, як нічого не буває. І тільки пливе таке. Треба було мене так налякати. О, взяла
крупняк. Ух ти що. Оце батончик. Гарнюща. Це реальний батончик. Дивіться. Це вже така грам під 200. Ну що, друзі, сидю я ловлю. Плотвичка прокльовує, але карасика зовсім не видно. Ні одного клювання такого не було схожого на карасика. Вон одна утка в мене весь час стояла на дні на черв'ячка з опаришем. Тут два рази я клюнула плітка і все. Хтось така риболовля. Але все одно приємно посидіти, половити цю плотву. Тим більше вона ще такого розміру непоганого прокльовувала сьогодні. Вон, дивіться, знову клює плотвінь. Ну добре, давай, друзі, ще декілька штук зловимо, будемо закруглятися. А ви дивіться обов'язково до кінця. Опа. Ну ладно, друзі. І все. Це буде остання у нас сьогодні плотвичка. Дивіться, поплила андатра. Вони ж розплавились. Це буде остання на сьогодні плотвичка. Тож все, друзі. Я буду збиратися. Зараз вам покажу уловчик. Я кидав в садок геть мало рибки. В основному все відпускав. Тут десяток таких таранюк, які побільше. То все, їх візьму з собою додому. Ну що, я вже повністю зібрався. Ось мої речі. Вудки, кресло, ось місце. Чисто все. Буду завершувати свою риболовлю. Вже буду йти додому. Сьогодні так непогано половив. Вже ж хотілося карасика, але його сьогодні не було. Клювала така крупненька плотвичка, тож я цим теж задоволений. На це у мене все, друзі. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все, па-па, я додому, зустрінемось на рибалках.